Бачите, там вдалині вітрило. А уявляєте собі, що все море покрите вітрилами через те, що клуб віндсерфінгу ось тут розвивається на набережній. Як би це донести, цю думку, до калушанина Олександра Ляльки чи Олександра Горгана? Щось він змінив своє прізвище, не знаю чого. Вікіпедія так говорить. Якщо бреше, розкажіть у коментарях. Як донести до цього селюка, колгоспника з купою дипломів про вищу освіту? Як до нього донести, що клуб віндсерфінгу на набережній потрібен, що не треба його щемити, що не треба боятися спілкуватися з журналістами на цю тему, що не треба сприймати негативний матеріал журналіста на цю тему як якийсь ворожий крок. Просто підказую людям, які нічого в цьому не розуміють, як це працює в світі. Попробуйте, люди, розповсюдьте це відео. Може, воно дійде, зрештою, до цих убогих, нещасних людей, які не розуміють смислу. Не розуміють сенсу своєї роботи. Вони не хабарі повинні збирати, вони повинні підтримувати місцеві ініціативи. Тим більше Валерій Петрович Прокоп'юк 25 років веде цей клуб. Ну чого йому не помогти? Не знаю. Страшно уявити, що це все через таких профнепридатних колгоспників буде забудоване житлом без, і, скоріш за все, мабуть, приватним житлом якого-небудь крутелика, який зібрав на хабарях свої гроші.